Щастя, де, ну, дуже слабенько. Було засніжено, було слизько і так слабенько. Пробки були з самого ранку. Рибалка, везде по городі були пробки. Так про ситуацію на дорогах Хмельницького вранці розповідає водій маршрутного таксі номер 29 Олександр. Жителька мікрорайону Озерна обласного центру Світлана Петрук каже, виходила гуляти о 6-й ранку, очищувальної техніки не бачила. Люди падають, прикрощі. Це самого ранку треба, але самого ранку не було. Я виходила в 6 часов ранку, то не було ще нікого. Зараз воно трохи розтопилося. Розсипати пісок солью. Я, наприклад, на роботі сипала. Сіль, пісок. Не знаю, на Озерні чистили дороги з самого ранку. Чистити та посипати піщано-соляною сумішю дороги Хмельницького почали ще вчора ввечері, каже начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Учора о 19-й годині ми приступили до посипання магістральних доріг. Падав сніг, і для того, щоб дороги не заїздилися і не були на ранок слизькі, ми їх практично всю ніч посипали в деяких місцях двічі-тричі. Зсередини ночі почали вже оту кашу розбиту згортати. І, в принципі, ця робота продовжувалася практично до цієї пори, до обіду. По управляючих компаніях колишніх ЖЕК з 5-ї години ранку вийшла в роботу техніка безпосередньо, яка розгортала двори. І постійно до цієї пори працюють двірники, які прочищають пішохідні доріжки, відчищали сніг від самих входів. Загалом задіяно було 32 одиниці посипально-розчищуючі техніки. Водій автобуса міжміського сполучення Хмельницький Рижулинці Олег Остапішин каже, ситуація з дорогами складна, особливо в селах. Дорога, да, як взяти на Тернопіль. От я от рухаю за Тернопіль, то дорога, ну, якби розбита. А в селах то слизька дорога. І, ну, не посипається, якби. Хотілося б, щоб вона посипалася, обслуговувалася належним чином. В мене на кінцеву, наприклад, відведено 40 хвилин, але добирається година, то й більше. Просто неможливо зараз рухатися там, з інтервалом 60 кілометрів, якщо дорога дозволяє рухатися 30. Тобто, ну, стараюся бути обережним, дивитися на ситуацію на дорозі. 190 працівників та 51% від загальної кількості підготовлених до зими техніки працюють на дорогах Хмельницької області. Про це розповідає фахівець зв'язків з громадськістю та ЗМІ служби автодору в області Наталія Колодій. За її словами, вони очищають автошляхи від снігу. Найпроблемніша ділянка наша – це Тещин язик на автомобільній дорозі Н03, яка цілодобово чергується і в якій приділяється особлива увага дорожніми службами. Області. Та ж сама техніка, просто там такий рельєф, круті спуски і ці підйоми, але так як після капітального ремонту нам проїзна частина стала вдвічі ширшою, то вже цього року аж таких, ну, проблем поки що немає. Насамперед, це ми говоримо і керівництво, і всі по всіх службах звертаємося до водіїв, особливо вантажівок, що хоча б не рухалися на цих літніх та ще й зношених шинах. За словами завідувачки сектору метеопрогнозів Хмельницького центру з гідрометеорології Люсі Ковалишин, у найближчі два дні опадів не прогнозують. Вікторія Зелінська, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.